Згідно декларації кандидата на посаду директора Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Олександра Худенка, розміщений на сайті Національного агентства запобігання корупції, у 2019 році він працював у Департаменті охорони здоров'я Київської міської ради начальником відділу аудиту. На цій посаді минулого року він заробив 265 тисяч гривень. Згідно декларації, Олександр Худенко зареєстрований та проживає у Калинівці Макарівського району Київської області. Власного житла майбутній очільник обласного департаменту охорони здоров'я не має. У його власності знаходиться автомобіль «Деолано» з 2003 року випуску. Нерухомістю у Калинівці володіє дружина Олександра Худенка. У її власності 33% квартири площею 66,7 квадратних метра, житловий будинок площею 60 квадратних метрів та земельна ділянка 2500 квадратних метрів. Згідно декларації, дружина Олександра Худенка у 2019 році працювала у перинатальному центрі Києва, де заробила майже 35 тисяч гривень та займалася підприємницькою діяльністю, яка принесла їй понад 620 тисяч гривень доходу.